Все почалось з короткої відеозамальовки ТБ «Медіа Дім Славутич» про мітинг, який відбувся на центральній площі 26 березня 2022 року, та мирного протесту протистояння ворогові, який зайшов у місто на броньованій техніці, а вийшов під тиском мирного населення нашого міста з українськими прапорами. Коли до нас вторгся російський ворог, ми всі були збентежені, ми всі були розгублені, ми були розлючені, але ми готові були йому протистояти. І коли цей ворог прийшов практично до нашого порогу, ми всі разом вийшли проти нього голіруч, озброєного ворога. Ми взяли з собою лише нашу символіку. І не тільки ворогу, але й всьому світу ми сказали, що Славутич – це Україна. Про оборону міста, яка передувала цьому мітингу, розповів заступник командира роти охорони Славутича майор Валерій Худолій. Тільки 24-го в 23:00 ми отримали 168 автоматів і по двоє набоїв до їх. Наступного дня була сформована рота, були добровольці і дуже-дуже потужна підтримка горожан. Ви розумієте, за декілька місяців ми чули по телебаченню, що Славутич – це російське місто. В Славутичі живуть росіяни, вони нас будуть зустрічати, вони їх будуть зустрічати з квітами. Точно так же, як і будуть зустрічати з квітами в Чернігові. Вони не Чернігов не взяли, вони фактично Славутич не взяли. Наша рота обороняла наше місто до того моменту, коли ми не отримали наказ відходити, тому що з автоматами проти танків, проти градів, які були розгорнуті в Паколі, і ми це дуже добре знали, ми не могли нічого зробити. У нас є загиблі, на жаль, у нас є полонені, на жаль, у нас є поранені, на жаль. Наші блокпости були під їхнім прицілом десь 23-го числа вони вже були біля Пакуля. І розвідгрупи проходили майже до перекресточка до нашого. Ну, вони до нас не приходили. От діло в тому, що вони не знали, скільки нас. Вони не знали наше озброєння, вони нічого про нас не знали. Підлітав дрон, ми уходили в ліс. Дрон уходив, пішли росіяни, ми на позиції виходили. І 23-го перші були наші постріли, 24-го були міномети, обстріли, 25-го були міномети, обстріли і вже були загиблі. На жаль, мені довелося нашого військового на собі витаскувати з машини, він ще був поранений, ми його передавали до медико-санітарної частини, і там він загинув. Ми не могли забрати наших хлопців, які лежали на вулиці, тому що росіяни не підпускали, були снайпери. А крім того, про те, як рили окопи, схорони, встановлювали блокпости, а ще як використовували БТР, Нацгвардію якого не було гармати, але його замаскували, і він виглядав небезпечно для ворога. Про перші дні війни згадував і заступник командира ДФТГ, депутат міської ради Дмитро Стельмах. І перше враження – це дійсно впевненість, що ти робиш гарну справу, тому що
люди приходили, записувалися, обурювалися, що як так мені... Чому не приймаєте так? Чому не приймаєте? Але люди, от ви питаєте, хто там був, так? Там тероборона. Люди зі зброєю бійці, так, охотники, там мисливці з власною зброєю. Ще більше було так званих коктейльників. Тобто люди, які одразу почали розливати, робити коктейлі Молотова, як вони вміють. Було багато людей, кожен повинен розуміти, що це одноразові люди, тому що навіть не кожен із них може добіжати до танка і кинути цю пляшку. Він поділився історією виникнення наказу про відхід тероборони з міста та про першого загиблого словотичанина. Цей наказ був отриманий кілька днів ще до 25-го, до 26-го. Тому що, ви розумієте, наражати мешканців міста Славутич на небезпеку, то може взяти на себе це відповідальність. І так, рішення приймались... Ну, вже не централізовано мається на увазі, не з центру, в тому числі, а ще по місцю. 24 березня, от буквально через кілька годин, виповниться рік, як загинув Сидоренко Сергій. Тобто це член ДФТГ, член тероборони, був водієм, відвозив якраз хлопців на блокпост під час, коли ці два блокпоста були знищені фактично і гранатометним вогнем, і танки, і він особисто загинув, мінометний обстріл, він був важко поранений, от, його просто вже вистрілом, пострілом в серце добило. Учасники програми «Хвилиною мовчання» вшанували пам'ять полеглих захисників Славутича. Про те, як з'явилась перша інформація в групах і Фейсбуці, що на Славутич направили рашисти гради, розповіла Надія Сарана. Директор ТБ «Медіадім» приніс на зустріч головку від першого бронебойного снаряду, випущеного у бік житлових кварталів Славутича. Він пробив балкони і частину стіни на третьому поверсі Рижського будинку 29, ще в день 25 березня. Перший заступник міського голови Віктор Шевченко розповів про те, як готувався цей мітинг. Із лютого місяця ми розглядали на тій раді оборони, яка була створена, розглядали різні сценарії розвитку подій, в тому числі найбільш такі песимістичні, що ворог може підійти до міста і як, що ми тоді будемо робити. І був один із таких варіантів – це виходити на площу, закликати людей вийти на площу і захищати місто, показати, що Славутич – це українське місто, і ніхто не чекає ворога. І тому весь цей час ми намагалися практично з лютого сформувати довіру до тих меседжерів, в яких ми давали інформацію, і людей весь час просили довіряти інформації лише ті, яка на офіційних джерелах розміщена. І підкреслив, те, що місто вистояло, це заслуга всіх славутичан, що мужно вийшло на центральну площу Славутича 26 березня і пройшли з прапорами, відтіснивши ворожу бронетехніку до виїзду з міста. Ближче до фіналу настоятель свята Рінського храму отець Іван Шепіда подякував всім захисникам нашого міста. Велика шана і подяка всім тим, хто трудився, тому що до 26 березня насправді цілий місяць йшла війна. І Чернігів наш славний, і інші міста, і Славутич, який в окупації, в облозі, в облозі найперше. І ці люди, які трудилися, які привозили І ті самі продукти, і все, що могли, знаєте, везли, тягнули, передавали. Велика шана нашим волонтерам, насправді, тому що це насправді великі люди, от, знаєте, з великим серцем і ще, знаєте, таким дуже серцем, таким, знаєте, дуже сміливим. От не тільки наші військові, яких ми бачимо так сміливі, а насправді сміливі ці люди. І я хотів би дозволити, все-таки, ви казали, сьогодні згадуємо всіх. Ми згадаємо тих хлопців-водіїв, які їздили з гуманітарною допомогою, і тих, хто вивозили людей. От, і велика шана всім тим людям, тому що насправді це велика честь бути поряд з таки, жити поряд з такими людьми. І найстрашніше, що у нас гинуть найкращі. А це
також і наше майбутнє, тому що, як це не дивно звучить, у нас мають народжуватися кращі діти, красивіші, розумніші. А це саме від таких людей, бо вони головне зробили. Тому дай Боже нам перемоги, дай нам Боже сил. Я дякую, що долучився до вашого подвигу, до подвигу наших словотичан. А директор тебе мені Дім нагадав про те, що отець Іоанн вийшов до расистів з Христом і казав їм в обличчя. Я сказав, щоб зняли хрести, якщо на них є. Тому що хто носить хрест, той живе любов'ю. А вони не живуть любов'ю, тому хай йдуть з Богом додому. Якщо вони змогу, взагалі можуть ходити. І саме цікаво було, що наступного дня президент України повторив ці слова. Це значить, що наш репортаж і то, що Славутич створив, дивились там наверху. Це було, кругом це було, дивились, кругом читав. Кругом, і оці слова, які сказав тоді отець Іоанн, перший сказав, уходьте, якщо зможете ходити, більш ніхто не говорив. Повторив президент України. Тому дякую вам. Друга частина програми «Подія», яка нас об'єднала з міським головою Юрієм Фомічевим, відбудеться у Збітці у понеділок 27 березня о 15:00.